ласка, як куди піти киянам на вихідні? Чи можете розповісти про найближчі експозиції, які плануються в музеї? Так, ми запрошуємо киян і гостей нашої столиці до нашого музею історії міста Києва, унікального об'єднання і історичної частини нашого музею, і сучасних експозицій, і виставки-ярмарки, яке зараз у нас проходить, «Київська старовина». Ми вас запрошуємо.